Скіфський стан на Хортиці. Тут зібрались журналісти з усієї України. Незабаром тут оголосять переможців у конкурсі «Кращий журналіст». Цього року переможців троє. Ірина Левченко – одна з них. Вона працює в газеті. Її матеріали – це історії людей. Їх представила на конкурсі. Вкусные материалы, когда свадебные материалы, когда то волонтер и участника, то свадьба, у людей рождается третий ребенок, они только решили оформить отношения. Відзначили і газету «Пологівські вісті». Редакторка Ірина Лісова каже, участь у конкурсі беруть другий рік поспіль і вдруге перемагають. Ми минулому році, наша редакція в Пологах проводили еко-акцію «Пологи вмиваються». Тому вирішили подати свої матеріали, відео, фото. І для нас це було дуже приємно і несподівано. Найкращою визнано і саму Запорізьку спілку журналістів. В цьому році ми другий раз вже стали кращою організацією України обласної. І я думаю, що не случайно вони приїхали до нас всі кращі журналісти, які дійсно є гордістю української журналістики. Цього разу ми вирішили, оскільки у нас Запорізька обласна організація була визнана найкращою, найактивнішою обласною організацією в структурі Національної спілки журналістів України, запросити журналістів з усієї країни в Запоріжжя. Журналістів нагородили грошовими преміями. Після урочистої частини на них чекали виступи козаків та святковий концерт.